Про те, що багатоповерхівки мають бути обладнані загальними лічильниками води та тепла, незалежно від встановлених індивідуальних пристроїв обліку, хмельничанин Григорій Карякін дізнався з інтернету. Каже, спочатку навіть не повірив, адже в законі чітко прописано, що платити за це будуть самі ж мешканці осель. Ми лічильник на гарячу воду поставили, ще скидували ми всім домам, ще в прошлом году. Та сума була не маленька, я вже не пам'ятаю, була в пределах 1000 гривень, а може навіть немножко і більше. І плюс у мене є счетчик, який стоїть віддільно на холодну воду. Він індивідуальний. Ну от я от слышал вот эти все перипетии, которые начали происходить, о том, что нас будут вынуждать ставить счетчики на холодную воду еще общие домовые. Оскільки обійдеться встановлення так званого комерційного лічильника краянам, поки невідомо, та й вивести однозначну цифру тут не вийде, кажуть комунальники. Все залежить від планування будинку, інженерних мереж у ньому, кількості мешканців. Розпочати обіцяють із діалогу зі споживачами і детальних роз'яснень. Ми маємо інформувати усіх споживачів, кого відсутні прилади обліку комерційні, про те, що ми маємо намір встановити ці прилади. І вони нам мають повідомити, чи вони згідні з цим, або що вони можуть виконати ці роботи самостійно. Щоправда, на оплату за встановлення загальнобудинкового лічильника передбачена розстрочка. Оплата може проводитися протягом 5 років. Тобто реструктуризація цієї вартості тих всіх робіт і самого комерційного приладу обліку. Так що я думаю, що важким фінансовим тягарем для мешканців воно не буде. Григорій Карякін такого спокою комунальника не поділяє. Переконує, досвід свідчить, що такі роботи потребують значних витрат. Якщо я, наприклад, чоловік працюю, то це як-то ударило по моєму бюджету. Ну а наскільки це буде нормально для малообезпечених сімей? Потому что, я знаю, там норму не предусматривали, что в течение 5 лет будет какая-то рассрочка. Как этот механизм будет вообще действовать? Когда будет включаться эта стоимость оплаты? В отопительный сезон или когда это будет? Встановити лічильники на тепло і воду в помешканнях подолян може допомогти місцева влада. Принаймні, закон передбачає таку можливість. Анна Михайловська, Сергій Захаров, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.